Тема тижня з Ігорем Кондратьєвим. В ефірі «Тема тижня». В студії Ігор Кондратєв. Ми продовжуємо наше мовлення. Що відбулося за останні дні? 26 лютого в ході пікету під офісом президента чоловік облив себе бензином і вчинив самопідпал. Вогонь вдалося швидко загасити. Чоловік залишився живий, хоча й отримав опіки. За словами постраждалого мешканця Сумської області, причиною цього вчинку було земельне питання – несправедливо розпайована земля. Міністр економічного розвитку України Тимофій Милованов назвав низку напрямків, які найбільше страждають від кількості нелегальних робітників. За його словами, найбільше нелегалів у торгівлі, готельному, ресторанному бізнесі, сільському господарстві і будівництві. Жителя села Родниківка, що на Кіровоградщині, затримали через розкопку стародавнього кургану. Про це інформує медіапортал «Дозор». 25 лютого майже 300 тисяч гривень штрафу заплатив фермер, який розорав старовинні поселення біля Чернігова. Чернігівська місцева прокуратура звинуватила його в незаконній обробці земель на території пам'ятки археології місцевого значення. Мова йде про 45 гектарів землі в Чернігівському районі, де розташовані поселення доби бронзи і часів Київської Русі. Ну і, власне кажучи, тепліше, все більше людей, на жаль, але виходять з металошукачами на пошук археологічних предметів. І от, власне кажучи, жителі села Рудніківка на Кіровоградщині – це лише один з таких прикладів, те, що ці чорні копачі, які називають себе археологами, вони почали свою роботу. І ми про це будемо говорити з нашими гостями. Сьогодні у нас в гостях Олена Черненко, голова регіонального відділення Спілки археологів України, і Валентина Мултанен, начальник відділу охорони пам'яток. Ну і дякую, доброго вечора, дякую, доброго що ви зголосилися прийти на передачу. Ну і перше питання, а чим загалом займається археологія? Археологія – це наука, археологія – це наука, яка займається вивченням минулого людства за матеріальними рештками діяльності людини. Є кілька рівнів археологічного дослідження, починаючи з фіксації цих решток, які відклалися у культурному шарі і знаходяться під час археологічних робіт, реконструкція певних археологічних об'єктів, споруд, якихось господарчих або житлових. Далі реконструкція життя окремих поселень і найвищий рівень археологічних досліджень – це реконструкція життя цілих людських спільнот, що дозволяє нам не лише процінувати наше минуле, але певним чином прогнозувати майбутнє і дивитися, куди йде людство. Добре. Ну от тоді, а як називати тих людей, які займаються пошуком археологічних знахідок? От є таке достатньо поширене, там, чорні археологи, да, там, як... Наскільки це коректно, наскільки це відповідає дійсності? З моєї точки зору, пошуком археологічних знахідок повинні займатися лише фахові археологи. Це достатньо складний фах, який потребує не лише спеціальної освіти, але й потім певного досвіду. Археолог професійний отримує ліцензії, процедура ліцензування, вона достатньо складна, і до нас досить серйозні вимоги, як на рівні отримання ліцензії і оформлення, так і на рівні нашої професійної діяльності, як ми кажемо, у полі, так і потім до окладання. Дання звітів також дуже серйозні вимоги. Якщо ми хоч би одну вимогу порушуємо, вже відкритий лист ми не можемо отримати, це ліцензія на археологічні розкопки. Тобто це дискваліфікація фактично. І тому дуже обурює, коли людей, які просто займаються пошуком скарбів і вважають, що це такий спорт, нібито мисливство чи полювання, чи риболовля, називають археологами. До археології це не має жодного відношення. Ну, я погоджуюсь з вами, що дійсно це явище не було якогось такого, знаєте, великого дуже масштабу. І, в принципі, коли ви порівняли його з мисливством чи рибальством, тут, на жаль, дуже багато людей сприймають його саме так. Але я так розумію, що без спеціальних знань, без спеціальних знань методики і так далі, людина, яка займається пошуком, вона наносить шкоду археології, історії в тому числі. Безумовно. Да, в чому проявляється ця шкода? В чому проявляється шкода? Справа в тому, що археологи фіксують всі рештки, які відклалися у нашій землі, а ті, хто займається пошуком скарбів, вони вибирають найбільш цікаве, це зазвичай вироби з металу або якісь вироби керамічні, як, наприклад, трипольська кераміка, що користуються попитом на антикварних ринках. І це стає дуже серйозною проблемою, бо ці речі вирвані з культурного шару, вони самі по собі не мають наукового значення, бо інколи навіть невідомо, з якої території вони походять. І з іншого
боку, коли ми починаємо досліджувати пам'ятку, а з неї вже вилучені якісь артефакти, то не можемо її процінувати належним чином, бо ці речі, які приваблюють скарбошукачів, вони зазвичай є підставою для датування, для інтерпретації торгівельних зв'язків, системи господарства і так далі. Тобто це руйнація нашого минулого, яке зберіглося в наших надрах. Існує така Європейська конвенція про охорону археологічної спадщини, яка визначає, що археологічні матеріали, археологічна спадщина є скарбом усього людства. Вона лежить навіть не певній країні, а всього людства. Тому країни, які підписали, ратифікували цю конвенцію, вони повинні дотримуватися певних вимог законодавчих, які визначені цією конвенцією, і охороняти археологічну спадщину, яка знаходиться на їх території. Хочу сказати, що всі країни європейські цю конвенцію ратифікували. З тих країн, які територіально знаходяться в межах Європи, не підписала хоч одна Білорусь, наскільки я пам'ятаю, але і там існують дуже достатньо суворі аналогічні закони, які оберігають археологічну спадщину. Я знаю, чорна так звана ця археологія, купацтво, воно і для Білорусі несе велику шкоду. У всякому разі неодноразово чув і знов-таки за матеріалами публікацій преси. Мета, ну от якщо подивитися, я так розумію, що дійсно це чорне це купацтво, це злочин перед історією в тому числі. А яку мету загалом, от, на вашу думку, переслідують люди, які займаються цим чорним купацтвом? Пані Валентин. Ну, це однозначно збагачення. Збагачення, ну, може, задоволення якихось своїх інтересів. Але одна справа інтереси, як казала Олена Євгенівна, рибальство, чи там збирання грибів, чи ще якісь там збирання. А інша справа – вивчення нашої історії. І своїми діями чорні купачі наносять такі збитки, які не можна порівняти навіть із там з незаконним будівництвом або з незаконним розорюванням земель, як ви от зараз говорили. Тому що це, ну, пам'ятка фактично руйнується її історичний контекст. Пам'ятка позбавляється речових доказів нашої історії, тому що там відображена матеріальна культура наших пращурів. І, як казала пані Олена, завдяки цим речам можна і продатувати, і прослідкувати, хто там жив, до яких племен відносилися ці люди, як вони, як жили, чим користувалися, з ким торгували, наприклад, які були економічні і політичні зв'язки і так далі. І сама річ, вона ж теж втрачає свою цінність, тому що одна справа – річ, там, наприклад, золото має одну ціну, золота річ має іншу ціну. Наскільки я знаю, археологія загалом дуже рідко знаходить такі ну, предмети. Рідко, але для пересічених громадян ми шукаємо золото або мамонтів, тому я так акцентую вам. Ну, будь-яка річ, ну, наприклад, це буде навіть якийсь вироб мистецтва, так? І якщо цей виріб мистецтва знайдений на місці, тобто, я кажу, у рідній хаті ця річ заговорить, вона скаже нам... Вона несе набагато більше інформації, так, ніж відірвана від того місця. Не просто інформація, вона проінформує саму пам'ятку, ця пам'ятка проінформує нас про історичну сторіночку у житті людства, не тільки, от кажуть, що це національне культурне надбання, воно не тільки національне, воно загальне, воно... Це історія людства наша. От я дозволю собі у Європейській конвенції, про яку говорила пані Олена, це головний елемент пізнання історії людства, головний елемент, бо письмова історія, вона дуже багато, ну, носить суб'єктивний характер. І свідок стародавніх подій, то, що я кажу, речові докази, невідтворне джерело європейської колективної пам'яті. Чому невідтворне? Тому що, якщо, наприклад, ну, якусь книжку можна перевидати, якщо письмове джерело, так, можна перевидати або знайти якісь, ну, опосередковані дані, то ця річ буде втрачена назавжди, і пам'ятка буде втрачена назавжди. І це є засіб історичних та наукових досліджень і реконструкції. Тому що без археології, коли письмова база джерельна уже вичерпана була, вивчене все, що можливо було, ну, зараз майже немає. Ну, буває, ну, рідко, але майже немає. Так. І археологія джерелом, зараз є, ну, якби основною, як назвати, основною джерельною базою для історичних реконструкцій всіх територій, не тільки наші території. Причому письменні джерела, вони ж не відбивають всі аспекти життя людства. Ну, безсумнівно. Для середньовіччя, наприклад, це лише життя привілейованого класу, головні політичні події, а спосіб життя місцевого населення, звичайного. Може так, може дати лише дійсно археологічні знахідки. Добре, ну от буквально нещодавно Суспільне новини, це 24 лютого, показало такий сюжет, що краєзнавці знайшли 5 срібних гривень неподалік села Дернове Тростянецького району Сумщини.
Правда, була така інформація, що кожна гривня важить до кілограма, хоча я, наскільки розумію, там 200 грам максимум, да, і датування неправильно було. Але як ви відноситесь? Ну, там достатньо така цікава ситуація. Люди описали, що вони виїхали, немов би, в ліс, там, чи по гриби, чи за ягодами, да, і знайшли, немов би, там, на них, да, під кущем ці 5 гривень. От як ви можете? От з одного боку, здається, люди зробили гарну справу, а чи насправді це така вже гарна справа? Як можна це прокоментувати? Бувають різні ситуації, бувають дійсно, інколи випадково знаходять скарби, але, напевно, тут чогось викликає певну підозру обставини, там була інформація, що безпосередньо під поверхньою землі, що вони там побачили через землю, як мої колеги деякі, хто з них дивувався. Але, напевно, тут головне було не подарувати музей, а викликати фахівців і повідомити про цю знахідку. До речі, співвідношення музей і речі з незаконних пошукових робіт – це дуже серйозна проблема. Взагалі-то музеї не повинні, з одного боку, і приймати такі речі на зберігання, з іншого боку, інколи мотивуються так, ми не візьмемо, а коли воно колись пропаде. І це… Тобто це певний компроміс між музейною етикою і… Ну... Да, це, напевно, певний компроміс між професійною етикою співробітників музею і тією ситуацією, яка існує в нашій державі. Безумовно, чого не потрібно робити співробітників музею, це розшукувати на сайтах антикваріату якісь старожитниці, які невідомого походження, і намагатися їх придбати, бо це стимулює до подальших розшуків тих людей, які порушують законодавство і розшукують предмети археологічної спадщини. Добре, от у зв'язку з чим? Ну, от ви згадали, знову таки, сайти, на яких продаються ці предмети. Я, наприклад, знаю, що в Польщі зараз вже торгівля археологією, вона вже карається там до 2 років, якщо я не помиляюсь, ув'язнення. Тобто поляки, вони пішли ще далі. Вони не лише заборонили пошук з металошукачами, але й заборонили торгівлю археологічними, у всякому разі, предметами. А роль приватних колекціонерів, якою є в цьому процесі? Роль приватних колекціонерів – це стимуляція цих незаконних пошукових робіт. Тобто, коли люди говорять, що вони зберігають чи займаються збереженням, виходить, насправді, що це далеко неоднозначно. Ну, якщо подивитися на кінець 19 століття, коли наша територія, наш регіон вперше стикнулося з цією проблемою, то стимулювалося саме руйнування археологічних пам'яток тим людьми, які хотілися збагатитися чи покращити своє матеріальне становище, саме попит з боку колекціонерів. З'явилися колекціонери антикваріату, з'явився ринок і почали грабувати пам'ятки. І є такий документ, це протокол засідань Чернігівської архівної комісії, де розглядалося це питання, як боротися з пограбуванням пам'яток на території Чернігівської губернії. Тобто ця проблема, вона була актуальна більшості років. Да, і там конкретно рішення записано, що головне, що можна зробити, що необхідно зробити, це провести роботу роз'яснювальну з колекціонерами, де би вони не купували ці речі, не продавали ці речі. Не можна розглядати об'єкт історико-культурної спадщини як культурний товар, який продається вільно. Була така ситуація не так давно. Спочатку на нашому сайті, ну, в межах України, з'явилося повідомлення про знахідку на Житомирщині пам'яток Шворської нібито культури, а потім ці речі з'явилися на аукціоні в Америці. Тобто це... Ну, я звертаю увагу шановних радіослухачів, що обсяг вивозу культурних цінностей з України, він цілком співставлений з обсягом вивозу бурштину. Там... Тобто це дійсно катастрофічні наслідки, величезна кількість цих знахідок. Вони, на жаль, не завжди покидають нашу країну, осідаючи вже зовсім в приватних колекціях, там, можливо, ну, в основному, в усякому разі, причому навіть не українських, а західних. Західних, перш за все, бо там дають вищу ціну, і більш того, є ще одна проблема, про яку сьогодні все більше стало говорити. Через Україну йде величезний поток археологічних речей, які походять з зони конфліктів. І в Європі вже почали пред'являти претензії Україні. Тобто що... ми можемо мати проблеми як країна навіть на міжнародній арені. На превеликий жаль, да, ця проблема є реальною, і було вже не досить багато, але було гучних таких справ у світі археології, де розглядалася ця проблема. Бо продають речі, які тут знайдені, і оскільки канали контрабанди, вони налагоджені, через них проходячи речі
транзитом, на превеликий жаль, і потрапляють на антикварні ринки в Європу, в Америку. Це дуже серйозна проблема. Пані Валентино, а яка відповідальність чекає чорних копачів? Можна ще трошки доповню? Да, прошу. В 1874 році на Третьому Київському археологічному з'їзді були затверджені перші інструкції з методики археологічних досліджень і зберігання знахідок, публікації матеріалів. А в 1908 році, готуючи матеріали до 14-го археологічного з'їзду, який проходив у Чернігові, Дмитро Якович Самоквасов, наш земляк, запропонував нову редакцію методики. Він наголошував мовою оригіналу. Ще в рідні для науки комісія признала розкопки кургана в Лицемі, не підготовленими к этому делу теоретически и практически. Каждая древняя земляная насыпь представляет собой вещественный исторический памятник. Этот памятник делается достоянием современной науки и сохраняется для будущих ученых поколений правильной научной раскопкой, верным и полным описанием его внешней формы и внутреннего содержания и хранением бытового материала в полной целости в том составе, в каком он выкопан из древней могилы или древней общественного жилища. І от він порівнював неякісно видану літописну згадку, яку можна виправити в другому виданні, з неякісними розкопками археологічних пам'яток, які вже не можна розкопати вдруге. Велике дякую за цю цитату. Я знов-таки нагадаю вже згаданий мною факт, що от 24 лютого медіапортал «Дозор», він опублікував таку інформацію, що житель села Рудніківка на Кіровоградщині був затриманий через розкопку стародавнього самокругану. І правоохоронцями було встановлено, що ця особа професійно вирила так звану П-подібну яму, достатньо глибоку, тут 4 метри. На поверхні кургану знайдені рештки, які саме вказували на те, що він проводив свої, так би мовити, розкопки, грабував курган. Ну і відкрита була карна справа, нагадаю, це 298 стаття Кримінального кодексу України, незаконне проведення пошукових робіт на об'єктах археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини, і на даний час триває слідство. Загалом, от покарання копачам, воно існує, а наскільки я знаю, головна проблема, от як їх притягнути до відповідальності. Добре, якщо цього копача, я так розумію, що там зібрана певна доказова база. От що робити в випадку, коли По-перше, треба повідомляти, тому що самі люди і навіть фахівці нічого не зможуть зробити. Це треба втручання правоохоронних органів, для цього їм треба повідомити. Тобто треба дзвонити в поліцію? Так, треба дзвонити просто черговому в поліцію. Або хоча б повідомити місцевих краєзнавців, голову сільської ради, селищної ради, ну, взагалі, в залежності від того, де це відбувається. І тоді вже проводяться певні оперативно-слідчі дії, в результаті яких можна буде притягнути до відповідальності порушників. Які були випадки в Чернівській області? У 2005 році це була така справа, яка нашуміла того часу. Були спіймані на гарячому 4 таких чорних копача, які виявилися непростими людьми. Вони були і колекціонерами, і продавцями на ринку речей, напевно, не тільки своїх. І поставляли колекціонерам з відомими прізвищами державних діячів. І, так би мовити, вийшли сухими з води. А можна сказати, що вони знайшли? Було рядове сільське поселення, так воно у нас було на обліку, тому що ми поселення знаходимо, але не ставимо за мету розкопати його. Воно просто є на обліку. Під охороною, тобто всі ці поселення, вони держави, обліковані, так, вони занесені в реєстри, і вони не охороняються. Всі, на жаль, занесені, тому що там дуже складна процедура і не вистачає коштів для того, щоб витримати цю процедуру. Але значна кількість. Але і процес, дуже значна. Я так розумію, він не припиняється. Зараз, тобто він постійно. На обліку у нас знаходиться близько 7300 пам'яток і об'єктів, щойно виявлених об'єктів археологічної спадщини. Такий статус мають. Але це тільки виявлені. А невиявлених може бути і на порядок більше, тому що, як правило, це десь відсотків 10 з того, що у нас є. Просто для того, щоб її знайти, треба виконати певні дії. Це треба і термін, і фах, і кошти, і так далі. І займатися повинні цим тільки люди з фаховою освітою і з відповідними ліцензіями. Так от, 2005 році із цього рядового поселення, за тими знахідками, які були вилучені у чорних копачів, це була ціла операція, яку проводили СБУ спільно з районним відділом
міліції тоді ще, і нас як експертів залучили теж до цієї операції. Було вилучено близько 60, крім іншого, близько 60 знахідок 10-го сторіччя. Ну, якщо так, щоб люди розуміли, багато хто знає розкопки в Шестовиці, це речі дружинного комплексу, тобто речі вершника, спорядження вершника і коня. Там були пряжки, бляшки, фібули, браслети. А крім цього, там ще був знайдений товарний метал, злитки, там були висли печатки, там було... Ну, тобто, далеко не рядові. Було коромисло Терезів. Розумієте, це не сільське поселення. І коли більш глибоко покопали, попитали місцевих, урочище Штигінки, Сигінки, воно могло означати дорогу, дорогу, яка проходила через болота Замглаські. І це, можливо, був контрольно-пропускний пункт. І висла печатка, вона належала священству. Ну, тобто, зовсім змінилося уявлення про це поселення. І це знахідки, які були вилучені. Ну, тобто, якщо ці знахідки не були вилучені, то ми б втратили цілу сторінку нашої історії. По так. великому рахунку, вони б розповзлися по приватних колекціях, і ніхто б не знав би, де що. Так, причому ці речі на чорному ринку не так багато коштують. Вони, ну, мізер просто, тобто, порівнянні з тим, які, варто, яку вони несуть історичну інформацію. Ну, інформацію я просто, для історичних реконструкцій. Знов-таки, от я згадував вже 298 статтю Кримінального кодексу, вона передбачає достатньо серйозні покарання, це незаконне знищення, руйнування або пошкодження пам'яток. Тут передбачається як мінімум штраф до стану оподаткованих мінімум, або позбавлення волі тут до 3 років. Якщо це пам'ятка національного значення, то може навіть і до 5 років. Ну, і, а якщо це посадова особа, то до 8 років з отут, протягом 3 років після відсидки він не має права займати керівні посади. Для них це дуже важливо. Ну, для посадових осіб очевидь так. О, тут ще була така от згадувана новина про фермера, який розорав поселення, mm-hmm. фактично. Він, правда, стверджує, що не знав про нього, що воно не було обмежовано. Ну, власне, ви можете прокоментувати цю ситуацію? Ну, взагалі, в державі така ситуація. На нас ніколи не вистачало коштів. На нас це на працівників культури, в тому числі і організацій пам'яткоохоронних, і дослідницьких, які вивчають пам'ятки археології. І те, що пам'ятка не занесена до державного реєстру, не фігурує в державних земельних кадастрах, немає там меж визначених чи ще чогось, це не значить, що немає цієї пам'ятки. У нас зараз в державному реєстрі перебувають пам'ятки, там близько 5 тисяч їх. Ну, частина, ну, я так розумію, він говорить, що він знав, що там пам'ятка, але чітко не, да, не знав, де да, її бо межі. Немає меж. А як їх можна винести меж, якщо перед цим дуже велика робота проводиться, крім іншого? Все, що могли, ми зробили, і все, що можемо, робимо на сьогодні. Вони були, ці пам'ятки всі, нанесені на карти землекористування при роздержавленні колгоспів. Добре, от щоб інші фермери не потрапили в таку ситуацію, що ви можете їм порекомендувати? Насправді це серйозне питання, тому що я думаю, що багато хто з них, от є якась реакція загалом фермерів на ці події? Є реакція. Після того, як були притягнені до відповідальності, цей фермер був притягнений до відповідальності, про зайців ви маєте на увазі, так? Да. До нас зразу почали приходити на погодження, за консультацією. Причому були і особисті приходи, і телефонні дзвінки, як зробити так, щоб і обробляти землю, і не шкодити пам'ятці. Треба зразу сказати, що поселення можна орати, ті поселення, які раніше оралися. Тобто культурний шар на глибину оранки, тобто до 20 сантиметрів, може 25, він уже перевідкладений протягом десятиліть. І там, якщо тобто, є знахідки, вони переміщаються, але не знищуються. Тобто йому слід звернутися до вас, щоб все ж таки, так, як мінімум, знати і чітко але межу. Кургани добре, орати на жаль, не можна. Да, ну, це безсумнівно. На жаль, але час нашої передачі підходить, чи добігає вже кінця. Я ще раз хочу подякувати вам за участь в нашій передачі. Нагадаю, що у нас в гостях була Олена Черненко, голова регіонального відділення Спілки археологів України, і Валентина Молтанен, начальник відділу охорони пам'яток. І зараз про погоду. Завтра, 29 лютого, на Чернігівщині очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Уночі і вранці слабкий туман. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі -3, +2, в день 3-8 градусів тепла. По Чернігову вночі 0-2 градуси, в день 5-7 градусів з позначкою плюс. Наш час в ефірі закінчується. Ще раз хочу подякувати нашим гостям. До побачення, до наступної п'ятниці. Тема тижня з Ігорем Кондратьєвим.